Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Сьогоднішнє відео буде присвячене планам миру для України через призму неоколонізації, як би це дивно не звучало. Наразі досить багато різного інформаційного шуму щодо запропонованих планів миру. Основна увага робиться на найбільш емоційних складових: територіальні питання, чисельність Збройних сил, гарантії безпеки тощо. Але головне питання – це збереження державності та де-факто суверенітету України. Це перший крок, якого всі чекають. В тій чи іншій мірі всі варіанти наявних планів це передбачають. Але сама по собі державність та суверенність не виключають можливості нав'язування неоколоніальних стосунків. І як перший дзвоник тут – заклики про необхідність бути вдячними США за їх зусилля щодо припинення війни. Це як свого роду вимога реверансу від боржника, яким ми фактично стаємо. Всі наші проблеми, особливо у міжнародній царині, полягають у надмірній емоційності та відсутності прагматизму і чітко продуманої стратегії дій. У всіх планах потрібно вбачати в першу чергу перспективу подальшого розвитку держави, у тому числі повернення мільйонів біженців, нового плану Маршалла для України, кардинальних економічних реформ, які дадуть можливість остаточно відійти від моделі доїдання радянської спадщини та викорінення олігархії, реформи оборонного сектору і так далі. Це не має бути заміна одного варіанту фактично неоколоніального існування на інший, по так званій спіралі неоколонізації. Але весь хід подій свідчить про можливість такого сценарію, навіть за умови врахування всіх побажань української сторони. План – це тільки початок, це дорожня карта, так би мовити. Центральне питання – хто головний наглядач за його реалізацією і вигодонабувач. Без чіткого механізму контролю та правозастосування нічого не вийде. Як не прописуй та не формулюй цей пункт. Нова мирна угода повинна мати міжнародний юридично зобов'язуючий характер. Цього ніхто не ставить під сумнів. Але ж хто буде міжнародним арбітром? Це не ОБСЄ, ні НАТО, ні ООН. Це буде новостворена Рада миру на чолі з президентом Трампом. Ця відповідальність за імплементацію майбутньої угоди покладається на Раду миру та Трампа особисто. Цей міжнародний орган буде здійснювати моніторинг та гарантувати дотримання вимог майбутньої мирної угоди. При цьому Трамп виступатиме в якості так званого вічного гаранта. Без нього Рада миру просто не існуватиме, як і всі гарантії та примусові заходи щодо дотримання умов мирної угоди. Подібний варіант мирного плану для сектору Газа вже запущений і, не дивлячись на формальне затвердження Радою безпеки ООН, реалізується він в умовах практичної ерозії дієвих міжнародних механізмів та інституцій контролю і гарантій, під егідою вже згаданої Ради миру, контрольні функції якої пропонується поширити і на український варіант. Все, що стосується Ради миру, наразі тісно пов'язано із ситуацією в секторі Газа та мирним планом Трампа щодо Гази. У нашому випадку знову задіяні всі ті самі дієві особи, які залучалися до розробки мирного плану Трампа для сектору Газа. Зокрема, і зять Трампа Джаред Кушнер, який зараз тихо спостерігає за процесом перемовин. Декілька слів про резолюцію Ради безпеки ООН номер 2803 від 17 листопада 2025 року, яка надала законності плану Трампа щодо миру в Газі. Для Трампа ця резолюція має зовсім інше значення. Газа сама по собі тут якось ніби винесена за дужки. Тут головний акцент Трампом робиться на факті визнання ООН Ради миру як окремої міжнародної інституції. Трамп назвав це одним із найважливіших схвалень в історії ООН, яке сприятиме подальшому миру у всьому світі та є справді історичною подією. Тут я цитую пряму мову Трампа. І ця ж Рада миру зараз прописана у якості гаранта у всіх варіантах мирних планів щодо України. Тобто почався офіційний процес започаткування нової міжнародної надструктури з глобальними повноваженнями. Що ж являє собою ця Рада? Відповідно до тексту згаданої резолюції Радбезу ООН, Рада миру – це перехідна адміністрація з міжнародно визнаним персоналом. Вона буде встановлювати рамкові умови та координувати питання фінансування та відновлення сектору Газу. Раду миру очолює і керує її роботою президент Дональд Трамп. До її складу будуть входити інші члени та керівники держав, включаючи екс-прем'єра Великої Британії Тоні Блера. Це, по суті, вся інформація про Раду миру. Ключове питання
Як довіряти такій структурі, яка буде замінювати собою ООН? Мандату від ООН для українського плану миру Рада не має. Можливо, буде робитися новий проект резолюції, а можливо і ні. Зрозуміло, що Трамп готує під себе цю раду. Перспективи бути під наглядом такого органу, самі розумієте, досить туманні. Незрозумілим залишається відношення росіян та китайців до цієї ради, під час голосування, щодо якої тільки вони й утрималися серед всіх 15 країн-членів Ради безпеки ООН. США дуже хотіли абсолютного контролю над операцією в Газі. Вони його отримали. Так висловлювалися з цього приводу росіяни. Але абсолютний контроль передбачає і додаткову відповідальність за помилки та невдачі, які обов'язково будуть. Це стосується й українського плану, де російський підхід, скоріше за все, буде перейнятий і китайцями. Це має досить великий рівень невизначеності та тимчасовості. Головна ціль Сполучених Штатів полягає в отриманні міжнародної легітимності від ООН для Ради миру, при цьому максимально зменшивши вплив на цю інституцію самої Організації Об'єднаних Націй. Мандат ООН для Ради миру на чолі з Трампом, який персонально відповідає за всі процеси, приховує її фактично імперіалістичну суть. Без визнання ООН територія, на яку розповсюджуватиметься дія Ради миру, фактично матиме колоніальний статус. Вся взаємодія Ради миру з ООН, у випадку із сектором Газа, зводиться до періодичних доповідей Радбезу протягом 6 місяців з моменту початку її функціонування. Питання складу Ради миру залишається також відкритим. Що буде з цим органом після Трампа, також не зрозуміло. Ось такі підводні камені запропонованих планів миру, за які ми всі маємо бути вдячними всім, хто в майбутньому гарантуватиме їх імплементацію, захищаючи в першу чергу свої власні інтереси на нашій суверенній українській землі. Але альтернативи для нас, на жаль, зараз немає. Хоча український народ завжди дивував всіх своєю стійкістю та здатністю адаптуватися до нових, частково складних умов, залишаючи за собою право вирішувати свою долю самостійно, без відчуття боржника. Тим більше плата за справжній суверенітет вже внесена, і вона величезна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, якщо вам подобаються мої передачі. Мирного нам з вами неба та нових зустрічей на моєму каналі.